З тобою зараз знаходимося біля ЖК «Республіка». Я можу вам в двох словах розповісти, як і які джерела використовують цей ЖК для просування. Перше, це реклама в Фейсбуці і Інстаграмі на лідогенерацію. Вони показують свою рекламну кампанію і одразу запитують у вас контактний номер телефону для зв'язку через відділ продажу. Друге, Google реклама пошукова і PMax реклама банерна. Третє, вони використовують банерну рекламу по місту Києву. Четверте, вони використовують рекламу на радіо, а також публікуються в кінотеатрах, торгових центрах. Можливо, під питанням, але б я точно це робив в таких великих магазинах, як Сільпо, Новус тощо. Додаткове залучення для такого великого ЖК – це медійні компанії на телевізорах. 100% робив би. Ціна питання квадратного метру від $1750 приблизно старт.